Світову економіку підтримують бджоли. Їхній внесок оцінюють у 500 мільярдів доларів на рік. І це не лише мед. В Ізраїлі вивели нову породу смугастих комах. У чому її особливість, знає Антон Готліб. Мед – продукт, звичайно, смачний і корисний, але його все ж можна замінити. Зробити щось подібне, наприклад, з цукру. А ось замінити бджіл в сільському господарстві неможливо. 40% сільгоспродукції в світі з'являється завдяки їм. Вони опилюють рослини. І це колосальним чином впливає на врожайність. Не стане бджіл – буде продовольча катастрофа. Диких різновидів бджіл у світі майже не лишилося. В Україні ж за останні кілька років втрачено приблизно п'яту частину колоній, а вигода від них величезна. Щорічний внесок комах у світову економіку перевищує півтрильйона доларів. У світі вже усвідомили небезпеку їхнього зникнення. Зараз світові вчені ведуть біорозробки. Так, в Ізраїлі активно використовують генетично модифікованих бджіл. Вони швидші, бо частіше махають крилами. Відтак, опилювати рослини можуть активніше, збільшуючи врожайність. Таких бджіл використовують навіть у теплицях. Зовні вони нічим не відрізняються, а от інтенсивність руху крил людському зору непомітна. Ось вона, ось така, нічим не відрізняється від інших. Якби я не показав, ви б і не помітили різницю. Проблема з фермерами. Вони обробляють свої поля і посадки отруйними хімікатами від паразитів, використовують хімічні добрива, і від усього цього бджоли гинуть, іноді масово. Люди не розуміють, що вбиваючи бджіл, навіть випадково, вони знижують свій майбутній урожай. Зараз світове бджільництво переживає важкі часи і поступово втрачає популяцію. Середній вік бджоляра вже наближається до 50. Самих бджіл атакують паразити, з'являються навіть бджолині віруси. Боротьба із загрозою вимагає колосальних витрат і зусиль. Але головною проблемою залишається вимирання бджіл. Описано синдром руйнування колоній, коли робочі бджоли у певний момент наче божеволюють і залишають вулики. Вченим поки не вдалося знайти причину цього явища, але є версія з електромагнітним випромінюванням внаслідок значного розвитку мобільного зв'язку. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».